Протягом серпня-вересня у Музеї сучасного мистецтва «Пласт-Арт» працювала виставка патріарха українського авангарду Івана Марчука. Представлені на ній живопис та графіка отримали назву «В дорозі». Мандруючи зі своїми картинами Україною та світом, Іван Степанович завітав до чернівських шанувальників мистецтва. До речі, художник колись писав у наших краях. Як були поїзди кам'яними, коли дітлахами мамонти бігли за ними, коли співали амеби пісню про палеоліт, непомітно і дивно я появився на світ. І живу, усміхаюсь до себе, в круговерті бездомних птиць, на пергаменті мого неба ієрогліфи блискавиць. Та й живу собі на осонні, а життя то туди, то сюди. Це, напевно, мені від безсоння попід очі цвітуть сади. Оцей віршик, наче написаний дійсно про мене, як давним-давно, і що я народився серед садів, серед квітів, серед красивої землі, серед огородах, розумієте, в траві, в поляні, на полянях, в ставочку, розумієте, в житах. Іван Марчук народився на Тернопільщині, багатодітній селянській родині. Як згадує художник, дитинство було бешкетним. Займався різними дурницями. В 7 класі я вже почав більш-менш серйозно малювати. Ну, тоді нічого майже не було. Олівця кольорового не було, акварелі не було. От, що малював, то, розумієте, квітами, знаєте, тер. Така соком квітів. От жовтою квіткою ти малюєш, розумієте, вже розумієте, жовтий кольор, синій, вже синій колір, вже маю український прапорець, ще в 6 класі це робив. От. Ну, а потім училище, львівське училище, і мене абсолютно змінило мій світогляд. Я став святим в повному розумінні цього слова. Приїжджаю на перші канікули, а жінки: дивіться, людоньки, дивіться, що з ним сталося. Це ж який шибеник був. Це дороги не давав передати нікому. Я ті яйця вранці забирав та на дівчат кидав, розумію, там на спину. Ну, а що, куди було енергію діти, розумію? Ну. А потім мене мистецтво змінило, і вже в училищі я приїжджаю на канікули, малюю все. Бо я тоді ще був такий малознаний. Я думав, що художник – це той, що все змальовує. Коли я вже вчився в інституті, я зрозумів, що це зовсім не так. Художник – це той, що творить. На кожному етапі свого творчого шляху Іван Степанович був інший. У світі це цінується. Недаремно на його авторський стиль звернув увагу біограф Пабло Пікассо. У 70-х роботи Марчука уперше були представлені на виставках у Франції, Німеччині, Великобританії та США. Але в радянській Україні його мистецтво не визнавали, бо воно не вписувалось в шаблони соцреалізму. Картини мали власну філософію і змушували думати глядача. Першу виставку в країні Івану Марчуку дозволили провести, коли йому було вже 43 роки. Карло Звірінський, він добре був обізнаний з європейським мистецтвом, але найбільші зв'язки він мав з поляками. О. І раз він мав групу художників, і ми до нього до хати навіть приходили. Раз він на уроці показав отаку маленьку абстракцію. Я злякався. Слово абстракція – це була крамола тоді, страшна крамола. А зараз всі абстракціоністи, розумієте? Хто ніколи пензля в руках не мав, малюють, розумієте? І часами, розумієте, може бути щось таке незвичне, розумієте? Навіть якщо хтось підхопить, то зразу роздують. Ну, у нас, правда, не вміють роздувати, а у світі роздувають. Я сказав, я хочу бути ненормальним художником. Вже в інституті за 2 роки до закінчення. Що таке ненормальний художник? Тобто не такий, як всі. Я, затятий, ненаситний, хотів бути тільки одним. Не в плані найкраще, а іншим.
Молодий художник тішився з того, що не знав, що малює. Так з'явилися десятки робіт, які треба було класифікувати. І так появився голос моєї душі. Це абсолютно підсвідомо. От. Це такі речі не видумують. Особливо, коли там це фігуративні такі речі були. Я переключився на примітив, я переключився все на щось, Хоча я був, розумію, чисто професійним художником, п'ятірки отримував за малюнок і так далі. Але мені не хотілося цього робити. Я воював за анатомію і воював соцреалізмом. Зато я 17 років був заборонений. Не випускали, не приймали, не виставляли, не нагороджували, було все не. От ти є, і тебе нема. От. Ну і так жив, і жив в цьому пеклі, жив, бо це дійсно було для мене пекло. От. Коли ти за бортом знаходишся, і я працював, розумієте, не знаю, які що мене заставляло, але мене несла якась сила, розумієте, що змушувало мене це робити і співати свою пісню. Думки не залишали невизнаного художника відірватися від совка. Наприкінці 80-х Іван Марчук втік до Австралії. Запрацював та виставлявся у Сіднеї. Далі були Канада та Америка. Мій земляк, директор тої галереї, українець, гарна галерея. Повісили, я наробив 26 робіт, повісили. Маєстро, а ціни теперечки, скажіть. Я називаю ті, що в Австралії, бо інакше не можна. Маєстро, у нас ще цін таких не було. Яка пане Шахаренюк, але ж у вас і картин ще таких не було, розумієте? Уявіть собі. Мачопкий брильянт, як конопляне сімечко, конопляне, і тони заліза. Що буде дорожче? Звичайно, це брильянтик буде дорожче. Ото я вам привіз, розумію, щось інше таке, що ми дайте сносні ціни, ми всю виставку купуємо. Ні, кажу, в мене виставка у Нью-Йорку має бути. Ну, купля-продаж, розумієте, то там так всі живуть. Розумієте. Я приїхав, мене ж ніхто не буде кормити. Я мушу жити з того, що я роблю. І коли вже мене запелінгували, ну то вже треба тої лінії дотримуватися. Розумієте. Ну і я так собі не вступав ні в яким. Я жив вільним художником 11,5 років в Нью-Йорку. От. Картини писав від 6 години до вечора. От. Єдина радість була це ходити по виставках, на відкриття виставок різних, а їх за тиждень я відвідував десь біля 30 відкриттів, бо є там такий гід на місяць, розписано, де, яка відкривається виставка. Ну, це була найбільша для мене радість. Ну, ще знайомся з мистецтвом. Щоб я там дуже щось такого побачив, розумієте, такого не було. У скульптурі були. А в живописі, все те, що я вже знаю, те, що вже минуло, бо вони торгують, роблять як на базар, художник, бо всі хочуть жити, розумієте? В еміграції українець провів 12 років. Я думав, в Україну ніколи не повернуся. І я далі шкодую, що я повернувся, що я є тут, дуже шкодую. Перед мною світ лягав. До того часу я би не знаю, як би я розкошував, розумієте? Мені треба було лишатися в Австралії. Понад 150 персональних виставок провів майстер полотна і пензля, посіяв на 5 континентах. І сьогодні твори знаного українського художника Івана Марчука чекають у найкращих виставкових залах світу. Я дотримуюся своєї лінії, розумієте, і відкривав нового Марчука, розумієте, на сьогодні в мене вже 12 різних Марчуків, розумієте, от. А почалося з голосу моєї душі. А це як стовбур дерево, а дерево ж живе, воно ж росте, пускає гілочки. І кожна гілочка – це інший Марчучок. Thank you.
Музика.